на 22 вересня російські військові атакували місто Шостка 6 шахедами. Вибухи пролунали за лічені метри від житлових будинків, розповідає жителька міста Віта Загородня. За словами жінки, обстріл розпочався пізно ввечері, коли її родина вже спала. Проснулася від того, що чую, що щось гудить, бо вікна на вентиляції приоткриті. Понимаю, що взрив, фейерверк, все. Бігом зібралися одягатися в коридорі і знову взрив. Ми спустилися всі, ну, ми з сім'єю, дитина моя, мати моя, сусіди внизу, сюди, в цокольний. І знову взрив дуже сильний був, дуже, ще дужчий був. І все просто посипалось, все. І все, ми швидко зібралися, скоріше машину вигнали, скоріше тікати звідси, просто тікати. Тоді вдогонку мені ще два було приходити, ще два. Просто дуже страшно. Це не передати нікому. Хто це не бачив, не пережив, не ти. Жителька Шостки Наталя Годовська розповідає, що після серії вибухів розпочалась пожежа. Вони з чоловіком були вимушені ночувати у дітей. З 20, ну, 36 хвилин 11-го якраз ми лягали спати і слышим, гудить. Я говорю сразу супругу, говорю, так, говорю, наверно, говорю, летит. И оно так быстро это все прилетело. Я говорю, над нашим домом. И сразу такой гух. И мы бегом сразу одеваться. И слышим, соседи что уже выходят. И то, когда двери сюда дошли. И третий раз. И сразу мы вышли, видим пламя. И у нас же шок. Все, мы уже, потому что это же пламя было, ну, с пятиэтажку точно было. Віктор Міренець розповідає, що після четвертого вибуху у місті зникло світло. Попри те, що електропостачання будинку ще відновлюють, чоловік не збирається виїжджати зі своєї квартири. Привикли вже. Кожен день всі летять, летять. Ну, як почнуть збивати, тоді вже ясно, що летять. От. А цей раз сильно низько летіли, як говорять. Ну, перший взрив як би нормальний, тому що вже ж взриви ж були, і воздушні всі, а потім... Уже после второго шок, оделся, спустился со всеми, тут в подъезде сидели. Вот. Светло за четвертым взрывом, как четвертый взрыв, и светло зникло. В квартире больших руйнований немає, тільки штукатурка трошки там обсыпалась. Вікна всі порозкривалися, ну, проверили, механізми всі работают, все нормально. І от фасад чердака повредило. Пластик пошкоджений. За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові вдарили по місту 6 шахедами, били по об'єктам енергетичної інфраструктури, заявив міський голова Шостки Микола Нога. За його інформацією, у місті пошкоджено понад 30 квартир, медичний заклад та об'єкт соціальної сфери. Більша частина міста залишилась без електроенергії. 25 вересня відбулося чергове засідання Шосткинської районної ради. На початку засідання голова Шосткинської районної ради Вікторія Сокол вручила посвідчення новим членам депутатського корпусу Анатолію Кияшку, який зайшов замість Сергія Буйкова, та Руслану Гузю, який тепер буде у складі депкорпусу замість Ірини Тимченко, яка склала повноваження під час минулого засідання. Також на засіданні депутат районної ради Валентин Лесняк порушив питання екологічної катастрофи, яка, за його словами, сталася у Свейській громаді. Народний обранець запропонував звернутися до обласної екологічної служби з вимогою вжити невідкладних заходів з ліквідації катастрофи. Все ж таки, зараз складається надзвичайна ситуація. Вже більше 4 місяці в нас закладає на пристійних мережах. Відбуваються витоки радіаційних соків на поверхні, в центрі селища. На жаль, місцева влада ніяких дієвих заходів не вживає. Я не до розумів, як звертався, що це таке. Ну, ситуація, яка була, така й залишилася. Звернення моє як депутата до начальника вищої інспекції також залишилося без реагування. Я звертався до начальника вищої інспекції, у нас на Сума. Вернувся, поручив, який відписував, що в зв'язку з тим, що освіті це зона можливої бойових дій, ми туди не можемо виїхати, щоб стати відповідним протоколом. Тому я прошу, будь ласка, підтримати цей запит на ім'я начальника інспекції з вимогою вжити дієвих заходів щодо ліквідації екологічної аварії. Це не чистий запит.
Також народні обранці розглянули питання готовності району до осінньо-зимового періоду. Зокрема, наявність альтернативних видів живлення на випадок тривалої відсутності електроенергії. Нам об'єкта вже на 92% стоїть генератори. Була проведена перевірка поліції та ДСНС, органами місцевого самоврядування, особисто нашими працівниками. Вийшли. Вони не просто дивилися, і фотофіксація була цих генераторів. Відповідальні особи запускали їх і перевірялися на підключення і на роботу цих генераторів. Запаси пального, так. Заключаються договори органами місцевого самоврядування з АЗС на випадок, коли потрібно буде більш. Також обласною державною адміністрацією направлено звернення на, до Києва, до Міністерства розвитку з приводу забезпечення ПМЕ на 10 діб найбільших підприємств у районі. Гостро наразі в районі стоїть питання щодо відсутності в деяких громад статусу таких, на території яких тривають можливі бойові дії. А саме це стосується Ямпільської та Березівської громад. Територію цих громад постійно обстрілює ворог, однак їх досі не внесено до списку тих, статус яких дозволяє мешканцям, виїжджаючи, набувати статусу внутрішньо переміщених осіб і отримувати виплати. Пропозицію стосовно, що не тільки Ямпільську, але Ямпільську і Березівську. Це у нас дві громади, які на сьогоднішній день у нас без статусу, але там ймовірні бойові дії, тобто там прилітає регулярно. Тому є пропозиція переголосувати і включити крім Ямпільської, що Березівську громаду. Депутати одноголосно підтримали це рішення і надішлють звернення до Сумської обласної військової адміністрації з проханням все ж таки занести Ямпільську і Березівську громади до списку таких, на території яких ймовірні бойові дії. Цей будинок у Глухові помітно здалеку. На фоні звичайного пейзажу приватного сектору він наче казковий. Таким його створюють власники – багатодітна прийомна родина Петрачуків. Колись давно ми задумали такий для себе план, що ми візьмемо діток і допоможемо їм вирости. І взяли собі одного хлопчика, а потім вияснили, що у того хлопчика ще є у різних будинках, дітбудинках брати і сестри. Так, під опікою Наталі та її чоловіка Олега опинилося четверо хлопців та дівчат. Усі різного віку, але однаково творчі та здібні, з хистом до спорту та малювання. Старшій доньці Тетяні навіть пропонували місце в художній академії, але вона пішла шляхом батька. Він військовий. На початку повномасштабного вторгнення РФ отримав серйозне поранення під час оборони Києва, але й нині захищає країну. Вона сказала: «Мама, я буду продовжувати справу у батька і пойду по стопам його, і поступила у Київ військовий інститут. Зараз закінчила перший курс на відмінно і продовжує там навчатися. От. А на канікули завжди приїжджає додому». І в один із візитів Тетяни додому родина перенесла малюнки з паперу на огорожу. Спонукав, щоправда, прикрий випадок. Одного разу я була на роботі, мені позвонили з заправки, сусіди, що так і так, покатився автобус із заправки і розбив вам забор. І я кажу дітям: давайте попробуємо якось це зробити так, щоб воно, поки батько вернеться, щоб воно так, ну, незамітно було. Зробили там квіточки якраз по всіх тих трещинах, по всіх дірочках все зробили. А тут у батька на гаражі ми намалювали он яку гарну черепаху, яка постійно трудиться, кудись крокує. І з часом яскравими зображеннями прикрасили не лише зовнішній бік огорожі, а й подвір'я. Додали нові. Їх усе частіше почали помічати глухівчани. Спочатку там якось брали малюнки, перемальовували, мочились крейдою, малювали, але потім воно все красками добре вийшло. Ну, кожен рік там дещо підмальовували, дещо оновлювали, ну, щоб, бо воно ж все псується. Ну, сусіди казали, що подобається, що дуже гарно виходить, що малюйте далі. Деякі просили, щоб їм намалювали. Як додає пані Наталія, плани розфарбувати огорожі інших містян справді були. Однак через часті обстріли та напружену обстановку в громаді їх відтермінували. А 10 серпня від російської атаки по Глухову постраждала і сама родина Петрачуків. Тоді вдома на відпочинку саме був батько. Дітей тільки забрали з табору, коли неподалік їхньої оселі розірвалася авіабомба.
і дитина стояла, відпочивала іменно тут на паркані в палісадничку. І хотіла всім нам крикнути, що ракета, але зірвало двері там із завісів і вдарило їй дуже сильно по ногам. І він так бідненький кричав, що голос потеряв. І забіг весь колотиться, воно взорвалося і розбило нам з тої сторони всі окна, зірвало кришу, фундамент розрушило. От, і так от вийшло, що діти отримали психологічну травму, батько не ожидав, що він попаде на відпочинок, ну, щоб забрати дітей, якби хотів нам допомогти, а так от сталося. На початку вересня з Глухова оголосили евакуацію. Наталія зізнається, думки виїхати, особливо після прильоту біля будинку, були. Однак стримують обставини. Якби батька відпустили, то я кажу, якби його вже звільнили, то от сьогодні б звільнили, сьогодні ми і виїхали. Тому що так виходить, що виїхати мені з дітьми дуже важко, а ставити його з таким здоров'ям, яким він є, теж важко. І ще у мене старший син, він тут працює у військовій частині, це теж оставить, знаєте. Поїдеш, а думки твої і все тут. Нині молодші діти Петрачуків перебувають на відпочинку в Прикарпатті. Там відновлюються після пережитого стресу та ходять до школи. Тим часом Наталя вдома займається навчанням Костянтина. Він випускник. Мати хоче, щоб хлопець вступив в омріяний виш. Разом вони бережуть дім та часом оновлюють малюнки на огорожі. Щоб ті й далі, попри все, тішили око глухівчан.